Вітаю! Як завжди у цій порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко і про події вівторка. Найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Забиті гілками та сміттям дощоприймачі, затоплені підвали і повалені дерева. Комунальники Дніпра долають наслідки негоди. Поліклініка за місцем роботи. Такі зручності мають майже 2,5 тисячі працівників Дніпроелектротранспорту. Залишитися без даху над головою страшаться жителі багатоповерхівки на бульварі Слави. Все через ремонт сусідів з першого поверху. 2 роки наполегливих тренувань і жіноча команда «Іскра» Підгородного – чемпіон області з волейболу. І тепер про ці та інші події більш детально. Забиті сміттям та гілками дощоприймачі, затоплені підвали і повалені дерева. Комунальники Дніпра продовжують долати наслідки негоди. Про шкоду, яку заподіяв дніпрянам та міській інфраструктурі. Рясний дощ – далі у сюжеті. Складна геологічна ситуація, ремонт та нічна злива. Все це не залишило жодних шансів селянському узвозу у Дніпрі. Його просто розмило. Під'їхати чи навіть підійти до будинку номер 19 по вулиці Сімферопольській – надскладна задача. Мешканці бідкаються, ремонтні роботи на узвозі негативно позначилися на їхньому будинку. Кажуть, підрядники прорили канаву прямісінько до їхнього підвалу. І через негоду всередину приміщення потрапило чимало води. Вчора пішов дощ. Результат налицо. Все уплило, то, что у них уплыло, и часть воды пошла в эту канаву и по лёжке зашла к нам в дом, в наши подвалы. Вчера в 12:30 мы это все обнаружили, дождь уже начал стихать, пошли посмотрели, мы вызывали МЧС, вызывали аварийку водоканала, вы звонили на прямую горячую линию в мэрию. Ніхто к нам ночі не приїхав. Після негоди комунальники взялися засипати розриту канаву щебнем. Аварійні ділянки огородили сигнальними стрічками. Однак сусідів це не заспокоює. Переймаються. Ще одна подібна злива і понад 70 квартир потечуть за течією. Знаю, що тут яма, почали виходити, дивитися, побачили, що от все уплило, і вода тут стояла, і вже в дім пішла. Тобто, якби вже всі хвилювалися, в першому під'їзді написали сообщення, щоб люди зібрали, по крайній мірі, цінні речі, мало ли чого може произойти. У міськраді говорять, узвіз давно потребував реконструкції, а зливовий колектор давно відслужив своє. Його заміна має вирішити проблему. Наразі вже на фінальній стадії знаходиться заміна самого зливового колектора на новий. І ми плануємо до 1 серпня, що він вже буде працювати в повному обсязі, буде підключений до перехватів, які знаходяться зверху вулиці Сімферопольської. Бо найбільша кількість опадів йде саме звідти. Мешканцям будинку, який на проспекті Петра Калнишевського, теж не пощастило врятуватися від великої води. Дощоприймачі не встигали приймати воду. Вона текла рікою, сходами і потрапляла навіть до квартир. Пані Неля проживає на 1-му поверсі. Каже, нічка в неї видалася неспокійна. Спати було ніколи. Разом із сусідами вичерпувала воду відрами. Вчора, це було десь около 10:30, був дзвінок просто такий судорожний в двері, потім домофон. Я відкрила. Значит, я поняла, что у нас здесь Ниагарский водопад. Все это лилось обвалом, с лифтовой кабины здесь потоп. У меня в предбаннике уже было полно воды. Говорят, забитые стоки. Один раз уже чистили. В общем-то, уплатили деньги. Сегодня тоже приехали, чистили. Наразі у під'їзді підлога, стіна та ліфтова кабіна вологі. Приміщення пропахли сирістю. Вода зійшла, однак мешканці хвилюються, що негода знову може повернутися. Дощ був справді дуже сильний. За цей час ми працювали всю ніч. 8 бригад, які працювали над очищенням зливових решіток для того, щоб вода могла йти. На зливові решітки здебільшого наноситься бруд, листя, трава, яка їх забиває, тому вони всю ніч їздили за всіми адресами, де найбільш проблемні місця, і прочищали решітки від цього нанесеного бруду. Було очищено за ніч 567 зливових решіток. За ніч на гарячу лінію Зеленбуду надійшло 12 заявок про зламані дерева. Вночі бригади комунальників прибрали гілки з доріг, мереж електропостачання, а зранку їх вивезли. Негода знеструмала 7 світлофорів. Наразі відновлена робота 6 з них. Вікторія Вахрушина, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий».
Циклон та сильні дощі в ніч проти вівторка накрили всю Дніпропетровщину. За лічені години випала половина місячної норми опадів, кажуть в гідрометцентрі. Дісталося й Дніпру. Машини подекуди не їхали, а пливли, а пішоходи переходили дороги вбрід. Ляло, як з відра. Проти вівторка на Дніпропетровщині випала половина місячної норми опадів, кажуть у гідрометцентрі. Комунальники Дніпра усю ніч боролися з наслідками циклону. Але подекуди і зранку рух на дорогах все одно був утруднений. Ливневая каналізація, мабуть, не справляється ливневки з цим. Треба, мабуть, прочищати, скоріше всього, тому що я, мабуть, не попав, это к лучшему, а друзі попали, і номера потеряли, і стояли на левом берегу. По набережной очень много грязи в районе Приватбанка. Ехал сейчас, вообще не проедешь, КамАЗы чистят, смыло с бугра. Есть где-то проблемные места, но дождь прошел, вода ушла. Це природа. У патрульній поліції Дніпра говорять, щоразу, коли на місто обрушуються сильні дощі, на дорогах збільшується кількість аварій. Зокрема, за минулу добу у місті сталося 14 аварій, тому мають для кермувальників та пішоходів декілька порад. Перевищувати швидкість дозволену в місті, нагадую, це 50 км на годину. Також уникати ризикованих маневрів, тримати інтервал, дистанцію, вмикати ближче світлофар для пішоходів, не з'являтися несподівано на проїжджій частині, носити яскравий одяг, тим паче в темні передоби, ну і бути особливо уважним, це стосується і водіїв, і пішоходів. Мають деякі рекомендації для автомобілістів і автомеханіки. Говорять, аби машина не підвела під час дощу, треба пильнувати за її технічним станом. Во время сильных дождей в летнее, осеннее, весеннее время, ну, всегда есть проблема с тем, что у людей, там, особенно на американских сейчас привезенных машинах, неподходящая резина, либо недостаточная глубина протектора. За этим нужно следить в обычном, но режиме, а не только во время дождей. Дворники, которые не трут, не очищают стекло, за счет чего человек, ну, там, при сильном дожде не может видеть дорогу. Ймовірно, дощитиме у Дніпрі і цієї ночі, говорять синоптики. Тому радять водіям і пішоходам дотримуватися правил і бути обережними. Лідія Дмитрашко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Сьогодні дощить, а вже за кілька днів синоптики знов обіцяють нам спекотну погоду. Тому працівники лісгоспів продовжують пильнувати. В обласному управлінні лісового та мисливського господарства кажуть, з початку року в області сталося 77 лісових пожеж. Вони знищили майже 27 гектарів лісу. Тому лісники та рятувальники звертаються до жителів Дніпропетровщини з проханням бути обережними і обачними, аби не спричинити масштабні пожежі. Бо вже до кінця тижня в області знов буде п'ятий клас пожежної небезпеки, тож лісники продовжують роботу з перекриття доріг до лісових масивів та встановлення шлагбаумів на в'їздах. Зараз трава дуже висока і жарка погода, вона підсохла, висохла. Я прошу всіх жителів нашої області віднестися серйозно до такого питання, щоб не допускати випалювання вот сухої трави, тому що може привести к дуже большим і плачевним наслідкам, тому що практично більше 80%, я ще раз, я вже постійно говорю об этом, що більше 80% загорання – це результат так званих сільхозпалів. Це коли випалюють балки, болота і тому подобне, випалювання стерні після уборки врожаю. Аварія на перехресті вулиць Юрія Савченка та Володимира Антоновича. Там зіткнулися трамвай 17-го маршруту та легковик. За попередньою інформацією, автомобіль та вагон рухалися в одному напрямку. При повороті на Антоновича кермувальник ДЕО не переконався у безпечності маневру і врізався в трамвай. В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій легковика отримав серйозні травми. Його госпіталізували. Наразі правоохоронці встановлюють всі деталі аварії. Безпечний та ефективний цифровий рентген-апарат нового покоління отримала 16-та міська лікарня Дніпра. Ще донедавна, кажуть медики, вони користувалися обладнанням, яке працювало тут з 80-х років минулого століття. Нині радіють сучасній техніці. Кажуть, вона безпечна, ефективна і унікальна. Нове обладнання бачили журналісти «Відкритого». Підсвітку центрируємо, определяємо. Вище, ніж нам треба підняти трубочку.
Встановлюємо пацієнта. Ось таким новим та сучасним рентген-апаратом тепер може похизуватися 16-та міська лікарня Дніпра. Його унікальність в тому, що в ньому поєднані дві функції – рентген та флюорографія, говорять у медзакладі. А ще він дуже зручний для пацієнтів. Можна робити больним дослідження, лежа, сидя, стоя. І голова, внутрішні органи, малий таз, руки, ноги і плюс больні, які з обмеженими фізичними можливостями, є спеціальна стул, видалюється больну, спеціально з тормозами підвозиться апарат, може двигатися в будь-яких положеннях для того, щоб можна було зробити дослідження. Надсучасна техніка прибула з Італії і має чимало переваг. Вона здатна проводити обстеження всього за 10 хвилин, і від нового апарату в рази нижча доля випромінювання, відзначають лікарі. Ще одна важлива характеристика – дистанційне керування. Робимо знімок експозиції. І от з допомогою цієї вирішальної кнопки передаємо на комп'ютер врача, і доктор вже робить своє заключення. Все дуже швидко, просто. На старому апараті потрібно було знімок фіксувати, проявляти, висушувати, потім подавати врачу. А це з допомогою одної клавіші. На новому пристрої за день можуть пройти обстеження понад 150 пацієнтів. Це на 30% більше, ніж на старому апараті, який працював тут з 80-х років минулого століття, кажуть медики. Сучасну техніку придбали бюджетним коштом, витративши 3,5 мільйона гривень. Загалом протягом двох останніх років на закупівлю медичного, діагностичного і лабораторного обладнання з міського бюджету виділили понад 50 мільйонів гривень. Ми також розуміємо, що здоров'я і життя наших городян в першу чергу залежить від спеціалістів, які їх лікують, обслуговують, від того обладнання, яке вони користуються. Тому в першу чергу ми приділяємо значення власне матеріально-технічному забезпеченню лікувальних закладів. Незабаром сучасний цифровий рентген-апарат з'явиться і в Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 9. Цей медзаклад обслуговує мешканців Лівобережжя. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Поліклініка за місцем роботи. Такі зручності мають майже 2,5 тисячі працівників комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт». У закладі 11 спеціалізованих кабінетів, меддопомогу надають 8 лікарів. Крім того, щодня перед рейсом перевіряють стан здоров'я машиністів та кондукторів. Це заради безпечного перевезення пасажирів. Все, розпадемося. По нулям. Якщо чоловік буде випивши, показує апарат 0,2, 0,3, 0, ну скільки там, промірів. Тоді водітель не допускається до рейсу. Перевірка на алкоголь. Її щоденно проходять водії та кондуктори трамваїв і тролейбусів Дніпра. Працівники дмухають трубочки перед кожним рейсом і коли повертаються в депо. Крім того, кожному вимірюють тиск і температуру. Подібні перевірки, мов би, отче наш для машиніста трамваю Максима. Він переконаний, водій має бути в нормі, адже за кермом відповідальність множить на кількість пасажирів. Це огромна відповідальність – возити людей, з людьми працювати. Ну, для себе здоров'я, щоб давлення перевірити. Там, водитель пив, не пив, там, кондуктор пив, не пив. У поліклініці комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт» перевіряють не тільки фізичний стан водіїв та кондукторів. Тут можна і проконсультуватися, і отримати необхідні медичні послуги. Зручність медзакладу за місцем роботи встигла оцінити пані Марина. Каже, це неабияк спрощує життя. Я дуже довольна, що поліклініка тут є, оказують мені, лично мені, допомогу в будь-яке час, воспаляються сустави. Я одразу звертаюся до Тетяни Григорівни, врача, хірургу. Ну, це всі довольні, не тільки я, всі довольні поліклініки. Щодня у поліклініці обслуговують до 80 пацієнтів. У 2019-му звернулися 14 тисяч. Процентів 60 всі вони звертаються з захворювання опорно-двигательного апарату. Це із-за чого? Із-за того, що водителі, ну як, малоподвижний образ життя, всі вони, як правило, немножко з избиточним весом, нагрузка на сустави. У закладі 11 спеціалізованих кабінетів приймають 8 лікарів. За останні два роки тут облаштували нову лабораторію та стоматологічний кабінет, придбали гінекологічне обладнання. Технологічні вдосконалення позначилися на кривій захворюваності. Вона знизилася на 12%. Треба відмітити роботу всіх, абсолютно всіх докторів, які працюють в нашому колективі. Это высококвалифицированные работники. У нас есть и заслуженный врач Украины, хирург, и есть кандидат меднаук, офтальмолог. Остальные доктора имеют высшую категорию, либо же первую категорию.
к ним всегда с удовольствием идут люди. І це сказується на тому, що йде профілактика заболівань. Медичні послуги у власній поліклініці доступні майже 2,5 тисячам працівників КП «Дніпровський електротранспорт». Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Залишитись без даху над головою страшаться жителі багатоповерхівки на житловому масиві «Перемога». Все через ремонт, який триває на першому поверсі. Люди, кажуть, там переплановують квартиру і руйнують основну стіну. І вбачають в цьому загрозу для всього будинку. Перебудовники, у свою чергу, наголошують, мають усі дозвільні документи на реконструкцію житла. Проте тримають їх при собі і на вимогу сусідів не показують. Аргументи сторін слухала Вікторія Вахрушина. Мешканці цієї багатоповерхівки на бульварі Слави вже давно воюють з сусідами, які живуть на першому поверсі. Кажуть, раніше ті комуналку місяцями не сплачували. Тепер заходилися ремонтувати квартиру. І це перепланування, говорить очільниця ОСББ, дуже хвилює усіх жильців. Ми услышав шум, который не присущий при проведении ремонта, обратились туда, то есть попали в эти помещения с представителями объединения и увидели, что затронуты несущие конструкции дома. То есть они делают проемы. Мы попросили у них предоставить документы, никакой документации нам предоставлено не было. Люди розповідають, вони неодноразово викликали правоохоронців, щоб вплинути на недобросовісних сусідів. Однак в поліції розводять руками. Кажуть, в цьому питанні вони допомогти не можуть. Смотрите, несущие конструкции дома – это спильно суммисно майно будинку. Хорошо. Делают, производят ремонты на первом этаже. Вдруг в случае чего там, то, что они некомпетентны, есть ли у них лицензия на проведение этих работ. Понимаете, что имущество и жизни этих людей будут, ну, то есть, зависят, то есть, от вот этих непосредственно таких людей, которые не открывают. И что нам делать? Каким образом нам делать? Люди обурені, говорять вони, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Тому для проведення масштабних та гучних перебудов потрібні не лише дозволи відповідних служб, а й згода усіх мешканців. Однак сусіди з першого поверху правила ігнорують. Вони можуть їх робити після того, як вони вже предоставлять нам документацію. Ліцензіровану, да, согласованою там з архітектурними якими-то бюро і все остальне. Вот. И они ничего не предоставили, полиция им запретила совершать какие-то противоправные действия, а они нам сказали, то есть сейчас полиция уедет, и мы продолжим все дальше так же делать. Син власника квартири, де проходить ремонт, коментувати ситуацію відмовляється. Каже, усі документи має, але показувати не буде. Мовляв, керівництво ОСББ в цьому питанні некомпетентне. У вас архітектура, конструктора, просчитали нагрузки? Материалы. Да покажите, ребята, ну в чем сложность? Вам. А кому? Ну а вы компетентны просить у меня документы? Да. На каком основании? Мешканці кажуть, вони втомилися вмовляти сусідів і бояться за долю своєї багатоповерхівки. Тож поскаржилися на впертих сусідів до управління архітектурно-будівельного контролю. Від мешканців будинку надходила заява. На теперішній час інспектор підготовлює документи для проведення перевірки. Як тільки він буде готов здійснити перевірку, він одразу з'явиться на об'єкті. В профільному управлінні міськради кажуть, поки інспектор все не огляне і не з'ясує, чи є відповідні дозволи, ремонтні роботи у квартирі мають припинити. Чи дослухається цих попереджень власник помешкання, невідомо. Решта ж людей з нетерпінням чекають перевірки, аби розставити усі крапки над «і». Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Матеріальна допомога для дніпрян. Раз на рік люди, які опинились у складних життєвих обставинах, можуть розраховувати на підтримку з міського бюджету. Аби отримати гроші, треба зібрати пакет документів. Серед обов'язкових – копія паспорту та ідентифікаційного коду, оригінали довідок про дохід заявника та членів його родини, довідку про склад сім'ї або зареєстрованих у будинку осіб. Заявою всі папери можна або особисто принести до департаменту соцполітики міськради, або надіслати поштою за адресою проспект Яворницького, 75. З початку 2020 року матеріальну допомогу отримали понад 5,5 тисяч мешканців Дніпра на загальну суму майже 14,5 мільйонів гривень. Одним із напрямків роботи Департаменту соціальної політики є виділення адресної матеріальної допомоги мешканцям міста Дніпра, які за певних обставин залишились у складній життєвій ситуації, таких як хвороба,
або стихійне лихо, внаслідок якого завдано збитків житлу, майну потерпілого або його здоров'ю. Також інші непередбачені надзвичайні обставини, що об'єктивно порушують нормальну життєдіяльність заявника та його родини, внаслідки яких вона не може подолати самостійно. Рулетка, покер та карти гральному бізнесу дали зелене світло. Верховна Рада України ухвалила закон про легалізацію азартних ігор. Всі вони, окрім лотерей, були заборонені протягом 11 років. Відтепер вільно працювати можуть казино, букмекерські контори, зали гральних автоматів та організації з онлайн-покером. Казино розміщуватимуться тільки в 5-зіркових готелях, за міських комплексах відпочинку площею не менше 10 тисяч квадратних метрів та спеціальних гральних зонах, створених за рішенням Кабміну. Букмекерські пункти працюватимуть на іподромах і в 3- та 5-зіркових готелях. Там же можна відкривати зали гральних автоматів. Контролюватиме роботу грального бізнесу комісія з регулювання азартних ігор і лотерей та державна система онлайн-моніторингу. За підрахунками влади, легалізація азартних ігор вже в перший рік роботи закладів поповнить державну скарбницю від 2,5 до 4 мільярдів гривень. Ми вирішили запитати дніпрян, як вони ставляться до легалізації грального бізнесу та які плюси і мінуси бачать в цій ініціативі. Хорошо для казни, да? Но это плохо для людей, потому что, ну, сами понимаете, что бывают такие случаи, что люди просто могут все свои деньги потратить и остаться ни с чем. Я работаю в игорном бизнесе 20 лет. И с 2009 с момента закрытия, я вам хочу сказать, игорный бизнес в Украине не переставал функционировать. Поэтому лучше его принимать и урегулировать, чем он будет нелегально и деньги будут уходить неизвестно куда, а бюджет от этого никакой выгоды не будет иметь. Во-первых, должно приносить бюджет деньги, это само собой разумеющееся. И если будут допускать только определенный круг лиц, допустим, внести какое-то возрастное ограничение... У нас было казино, все было, все работало, только это шло не в бюджет, а кому-то в карман, потому что у нас же его нет официально, поэтому никакие налоги мы с этого снимать не можем. Или с этого будет получать что-то государство, или какие-то люди просто будут себе там покупать новые Porsche. И так у нас в стране как бы проблема с деньгами у людей, и это только усугубит проблему. То есть азартные игры – это зло. Нові знання, нові можливості. В Кам'янському члени молодіжної ради зібралися на тренінг з копірайтингу. Як написати рекламний текст, як простими словами пояснити складні речі і як стати високооплачуваним професіоналом. А зам професії копірайтера активну молодь навчала місцева тренерка і спеціалістка з інтернет-маркетингу. Деталі в нашому сюжеті. Від молоді ідея, від влади реалізація. В управлінні молоді та спорту Кам'янської міськради кажуть, вони радіють з того, що в місті активні і ініціативні юнаки та дівчата. Тому охоче підтримують їхні задумки. Особливо ті, що стосуються навчання і розвитку. Молодіжна рада працює і в свої канікули, і во время учебного года. І сьогодні молодіжний совет в составі 10 чоловік. Сьогодні пройде тренінг обучаючий. Ідея організувати навчання для молоді з копірайтингу належить Ангеліні Черкасовій. Дівчина каже, її надихнув онлайн-тренінг, який вона нещодавно прослухала. Мені дуже це понравилось, заінтересувало таке модне направлення, яке зараз стрімительно розвивається. Написання текстів для реклами, для блогерів, составлення планів для історії, наприклад, в Інстаграмі, для контенту взагалі. Хто такі копірайтери? Якими навичками мають володіти ті, хто пише рекламні і презентаційні тексти? Наскільки модна сьогодні ця професія та як стати майстром в цій творчій, але не простій справі? Ази копірайтингу кам'янчанам розкривала досвідчена копірайтерка, SMM-фахівчиня Анастасія Цибмаєвська. Це є базою інтернет-маркетингу і контент є королем. І тільки завдяки контенту ми можемо донести ту інформацію, яку ми хотіли би, яку могли. І саме тому ми будемо сьогодні про це говорити, як правильно писати, що писати, щоб
змогти продати свою послугу. Тренерка запевняє, професія копірайтера доступна усім, незалежно від статі чи віку. Спробувати може будь-хто. Але щоб стати професіоналом, треба докласти зусиль. Той, хто прагне серйозно займатися копірайтингом, має бути грамотним, майстерно володіти словом і просто пояснювати складні речі. Альона Вєтрова, Анна Шостах, Сергій Суліма, Open News, телеканал «Відкритий». 2 роки наполегливих тренувань і чемпіонський олімп підкорено. Жіноча волейбольна команда «Іскра» з Підгородного грає з 2018-го, але вже змогла про себе заявити. Торік волейболістки вибороли звання чемпіонок Дніпропетровщини і стали 4-ми на всеукраїнських змаганнях. Зараз дівчата активно готуються до фіналу чемпіонату області, який має відбутися в серпні. За тренуваннями спортсменок спостерігала Ангеліна Овсієнко. Валерії 22. Вона пробувала свої сили у різних видах спорту, але зупинилася саме на волейболі. Сьогодні ця гра – важлива частина її життя. Найбільше, розповідає дівчина, цінує у волейболі. Командний дух, тому що не в кожному виді спорту таке є. Сила, скорість м'яча і движення. Змалечку захоплюється волейболом і 23-річна Катерина. Каже, це для неї не просто захоплення чи хобі. Волейбол – її життя. Любов до цього спорту дівчині прищепив тренер їхньої волейбольної команди. Маленьких діток тренерую в Підгородньому, в школі. Подобається мені дуже волейбол, тому розподіляю на 2 роботи – на тренування свої і тренером. І завжди хочеться приходити на тренування, завжди хочеться продовжувати і продовжувати хоча б обмаль часу. Віктор Діденко – тренер волейбольної команди Підгородного. Він займається наставництвом вже понад 20 років і не уявляє свого життя без сітки і м'яча. Розповідає, карантин трохи сплутав їхні плани, але поступово волейболістки відновлюють тренування і починають готуватися до змагань. Ми відпустили фізичну підготовку в зв'язку з карантином, у нас трішки поламана підготовка. Ми більше працюємо над тактикою, технікою, а також роботою з м'ячами. На Дніпропетровщині порівняно з чоловічим жіночий волейбол не дуже розвинений. Натомість багато талановитих волейболістів, кажуть у Підгородному. Тому й вирішили у 2018 році створити у місті жіночу команду. Поки дівчата виступають як аматори. Проте в них є всі шанси вже незабаром потрапити у першу лігу. Ми створили такий клуб, який може бути для нашого міста брендом, який може прославляти наше місто. За той рік наша команда жіноча, ми стали чемпіонами області, виграли Кубок області і поїхали вперше там в історії, ну, не тільки ми, а взагалі, там місто Підгороднє не приймало участь, на всеукраїнські змагання. І ми стали 4-ми. Волейболістки «Іскри» тренуються на базі аграрно-економічного університету та навчальних закладів Підгородного. Зараз команда готується до фіналу чемпіонату області серед жінок. Він відбудеться у серпні. Ангеліна Овсієнко, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». І на цьому у мене все. Бажаю вам побільше позитивних емоцій та добрих новин. Залишайтеся з «Відкритим» і на все добре.